З нагоди Чорної п'ятниці комплекс «Графіт» пропонує суттєві знижки. Якщо бажаєте оздоровитися та гарно провести час, приходьте за адресою міста Коломия, вулиця Івана Миколайчука, 26Б. Зіновій Ковалишин – постійний відвідувач водноспортивного комплексу «Графіт». Фабрику здоров'я в Коломиї відкрили нещодавно, але цей заклад вже став одним з найпопулярніших у нашому місті. Тут можна оздоровитися, зайнятися спортом та й загалом гарно провести час. Я з дитинства дуже полюбляю плавати. Ну, для мене це дуже важливо. Наприклад, коли відкрився такий заклад, я був дуже радий. Я зразу знав, що я візьму абонемент на рік сюди, буду ходити по можливості почастіше. Дуже чисто, дуже гарно, персонал привітний, все класно, всім рекомендую. Водноспортивний комплекс «Графіт» у Коломиї унікальний. Закладу такого типу у нас більше немає. Тут є басейни для дорослих і дітей, заняття індивідуальні та групові. А ще фітнес, акваеробіка, сауна. Тут усе продумано до дрібниць, щоб відпочинок і оздоровлення кожної людини насправді вдався. Ми проводимо акцію до Чорної п'ятниці, тобто четверта п'ятниця ми будемо надавати знижки на абонементи мінус 30% вартості, а також суботи, неділя мінус 20%. На відвідування особисте, тобто заняття без тренера. Спортивно-оздоровчий комплекс «Графіт» пропонує відвідувачів 25-метровий басейн на 6 доріжок з глибиною від 1,35 метра до 1,7 метра та дитячий басейн довжиною 9 метрів. Також пропонуємо послуги фітнеса, аквафітнеса, індивідуальні та групові заняття для діток з тренером по плаванню. На завершальному етапі у нас перебуває сауна, суха сауна, хамам. Тобто всі відвідувачі, які будуть відвідувати наш заклад, у вартість вже буде входити відвідування сауни. У басейні «Графіт» створені всі умови. Тут працюють професійні тренери. До кожного відвідувача особливий підхід та увага. Варто лише прийти за адресою міста Коломия, вулиця Івана Миколайчука, 26Б. І ви обов'язково повернетесь сюди знову.